Чи є тут хтось, хто розкидував гній колись на полі? Їздили до бабці, дідуся, о, в село. Дуже приємна робота. Я з моїми твоєрідними братами, з рідними моїми братами, з сестрами до бабці їздили. Я думаю, що хтось, хто львівський і має менше 20 років, навіть не знає, про що я говорю. Правильно? Добре. Давайте, піднімайте руки з молоді, хто був і розкидав гні по полі. О, так і я знав. Окей. Все відомо. Це саме кове заняття, знаєте. Аж жалко, що воно разові відбувається. Аж ми кидали не тільки в поле, але і в себе. А до речі, це дуже корисно на це, знаєте. Дівчата люблять там прищі якісь ховають, там щось це. А то дуже корисно. Так, бо потім це все забирає. Дуже рекомендую всім. Окей. А до того ми дійдемо. Дуже такий міцний і сильний маємо текст сьогоднішньої Євангелії. Ісус просто одним словом закликає до навернення. До навернення, до зміни мислення тих, які існують. Сталися такі речі, як ми чули. Якісь вбили якісь галилеян, і ще сталася якась біда страшна. На 18 чоловік упала вежа і вбила їх. Тобто дві події, якісь катастрофи, можна сказати, відбулися, і всі про це знали. І тому Ісус наводить такий приклад. Вони жили тим, щось сталося, говорили про це, думали про це. Це була якась страшна річ, яка сталася в усіх новинах, висвітлювали інфо, що така біда страшна сталася. І яке мислення тих людей є? Яке мислення про Бога і Його відносини, стосунки з людиною? Хтось страждає, значить, біда страшна сталася. Хтось гріх вчинив, страшний гріх. Це кара. Кара страшенна. Хтось відвернувся від Господа, почав робити діла, які йому, Господеві, не сподобаються. Прийде кара, вежа, літак, стихія якась, вода, вогонь, будь-що, землетрус. Вертаємося до села. Стодола. Спалили стодолу. Там було сіно. Він звозив сіно з пола в неділю. От маєш. Треба було не працювати. Тепер згоріло все. Гріх – кара. Страшна кара. Або навпаки, кара якась є. Якась біда сталася. Значить, був гріх. Страшенний гріх. Хтось щось зробив. Так, таким чином ми можемо дивитися на Бога. Це я, знаєте, таким чином, коли ми так думаємо і так говоримо, ми ображаємо Його. Ображаємо нашого Бога. Пам'ятаєте, був такий герой в Біблії – Йоб. І приходили до нього друзі, такі друзі. Думав, що вони якісь приятелі, близькі його. А вони приходили, і коли біда в його житті сталася, він втратив все. Навіть своїх близьких, рідних. Не кажу за майно, просто людей втратив всіх. І приходили до нього найближчі друзі і говорили йому: «Страшенно ти згрішив, що Господь таким чином тебе покарав». Тим часом, і це ви знаєте, але йдеться, щоб переконатися, щоб жити правдою, що Бог не тільки справедливий, але перед усім милосердний, ласкавий, добрий. Він не є якимсь прокурором, який дає відповідь
такий товчинок, така кара, за такий, така, за такий, така кара. І тому дуже важливо, що на тому не завершується Євангеліє сьогоднішнє. Є притча. Притча. Про смоківницю. Яке мав один чоловік у своєму винограднику смоківницю. І прийшов шукати її плоду, але не знайшов. Третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці, не знаходжу. Зрубай її. Зрубай її. Залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то може наступного зродить плід року. Тут є притча про Бога, який є терпеливий, який зацікавлений. Щоб ми краще зрозуміли, про що тут йдеться, яким Бог є, треба нам зрозуміти, про що йдеться з смоківницею? Який плід? Як то взагалі є? Є така цікава штука, слухайте, що в книзі Левіт написано, це є книга Старий Закон, Старий Завіт, там говориться про те, що якщо в Ізраїлі хтось посадить дерево, 3 роки він не може ніякого плоду брати з того дерева. На 4-й рік плід з радістю має віддавати Господові, а сам з'їсти з будь-якого дерева може аж 5 років. В 5 років, на 5-й рік. Тут ми слухаємо, що Пан цікавиться тим деревом після 3 років. Коли він навіть не міг взяти плоду, скористатися ним, продати його, мати якусь користь, нічого, то чому він ходить і цікавиться тим деревом? Як він навіть користі ніякої не буде мати? З тих плодів жодної користі. Не можна. Ніякої каси, ні одній копійки не буде мати, не продасть. І ще 1 рік, і теж нічого не буде мати, тільки Господеві може віддати в жертву. І ще 1 рік, і тоді аж може собі взяти. Чому йому так цікаво? Що йому каже приходити дивитися на це дерево, чи там щось на ньому є? Безкорисливість. Він хоче радувати свої очі. Отак просто. Не мені користь. Я хочу радуватися, веселитися, кайфувати. З того приводу, що просто плід є. Сам для себе. Зростає. Стає більше і більше. Більш смаковитим. Навіть як я не можу з нього його з'їсти. Не можу зривати з нього. Він навіть не може торкнутися до того плоду. Тобто йому мало би бути все одно. Та мені повій, що там з тим деревом? Я і так нічого не маю. Розумієте? Яким безкорисливим є той хазяїн, який приходить, і йому дуже цікаво, чи розвивається плід, чи ні. Як там воно є? Як то є? Йому просто не все одно. Не все одно. Бог, знаєте, до чого я веду? Бог насправді не робить нічого з нами і для нас. Бо розуміємо, що ми є тими, які маємо приносити плід. Він не робить жодного бізнесу. Це не є просто якась, яка йому користь з того, що ти будеш таким чи таким. Жодна. І він не має нічого з того, що ми приносимо якісь плоди. Чи ти віруючий, чи побожний, чи добра. Богові, знаєте, Бог досконалий. То, що ми будемо кращими чи іншими, йому це нічого не зробить.
Я буду старатися для нього. Не буду грішити для нього. Да, ми це для нього робимо. А йому краще не стає від цього, знаєте. Йому нічого не доходить. Йому, він не стає більшим, не стає кращим. Через те, що ти будеш кращий, я буду кращий. Ти не будеш грішити взагалі. Він не стає якимсь іншим. Але він є тим, хто дає, дуже багато дає. І більше дає, як отримує від нас. Він завжди є. Він завжди більше вкладає в нас, як ми можемо йому дарувати. Він піклується про нас, але ми не можемо йому віддати. Стільки, скільки він в нас вкладає. А ще більше, знаєте, як собі уявимо, скільки він в змозі вкладати в нас, яку ціну він може заплатити за нас, заради нашого добра. Ну, треба подумати, скільки він готовий втратити, наш Господь, щоб ми приносили плід, скільки він може дати. Знаєте, скільки дав? Він готовий віддати життя своє, щоб ти приніс щедрий плід святості. І він нічого не має з цього. Це просто дарма. Він готовий віддати життя. Тобто та поле, земля, з якої ми можемо зачерпнути соки, щоб жити, то, знаєте, той гній, який обкладається, це не просто гній, це кров. І ми хочемо дійсно, я казав, що Богові це нічого не дає. Бо що? Чи ти будеш добрий чи злий, він однаковим залишається. Але я думаю, що важливим це для нас є. Жити так, бути такими перед ним, щоб просто рятувати його серце. Ми йому не байдужі. Він дивиться на мене. Коли ми хочемо так жити, щоб йому подобатися. Це нам користь, розумієте? Не йому. Яка йому там користь? Жодна. І слухайте, а з тим гноєм ще, слухайте, гній, то дуже корисна річ, знаєте. Потім дуже файно росте все. Правда. Але щоб того гною було достатньо, то знаєте, скільки треба? Цілий рік треба викидати гній від свиней. А? Крови свиней, не знаю, що там. Що там накакало, що там зробило. Пік, чук. Збираєш весь рік. Потім того всього. Така потужна сила. Іде на причет. Поїхали в поле. Розкинули все. А потім, через якийсь час, зараз вам скажу, чекаю, це є, за рік, трошки менше як рік. Копаєш картошку. Копаєш картошку в землі. І прекрасно. І коли бачиш, що та праця не була даремною, радіються твої очі.
То я думаю, що так, Господові, Господеві, то, що він бачить плід, йому це не потрібно до нічого. Но радість в серці його неймовірна. Коли він бачить дітей,